Зловила грабіжника на гарячому. 22-річна мешканка Івано-Франківська у домі своєї родички застала злодія. Не розгубившись, дівчина викликала поліцію та побігла за чоловіком. Втім, наздогнати його не змогла. Тільки вставляю ключ, мене так штовхають, я очі опускаю, там якась, ну, щось було по цьому нижньому замку. І він мене дверима так відштовхує, і ось так мене цей... Він був середньо крутий. Так, він був крутий. Він вибігає, я починаю кричати, він вибігає і біжить сходами донизу. Я за ним біжу, і кричу, допоможіть, думаю, що може хтось вийде, хоча б, ну, може, що я кликала поліцію, розбивався і приїхалися. Я не заходила в квартиру. На місце події правоохоронці прибули уже через 10 хвилин. На місце події зразу ж виїхали працівники управління карного розшуку та працівники Івано-Франківського карного розшуку Івано-Франківської РУП. В ході проведення першопочаткових оперативних заходів було затримано дану особу неподалік місця скоєння злочину. Злодієм виявився 45-річний чоловік, мешканець Івано-Франківська. Методом підбору ключа він проник у квартиру і вкрав ювелірні вироби. Виїздом слідчо-оперативної групи проведено огляд, де вилучено речові докази, викрадені з даного помешкання. В ході проведення першонеодкладних обшуків по місцю проживання фігуранта виявлено ще ряд ювелірних виробів та грошових коштів, які можуть вказувати на причетність його до скоєння ще кількох крадіжок на території міста Івано-Франківська. Дана особа неодноразово судима, затримана в порядку статті 208. За скоєну крадіжку в умовах воєнного стану грабіжнику загрожує тюремний строк від 7 до 10 років. Мар'яна Джерчина, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».